Сучасніший та потужніший – таким буде нове дітище конструкторського бюро «Антонов» – транспортний літак Ан-132. Ця найновіша розробка українців має замінити свого попередника – літак Ан-32. Понимая, что в ближайшей перспективе лет через 10-15 потребуется все равно замена вот этого замечательного уникального самолета Ан-32, а мы уже задумываясь над этим, начали создавать именно как бы серьезный вариант видоизмененный самолета Ан-132, в котором учтены все те недостатки, которые мы выявили вот в процессе вот этой 40-летней эксплуатации. Новий Ан-132, як і більшість антоновських машин, зможе злітати і сідати на непідготовлені майданчики – ґрунт, пісок чи навіть гальку, доставляти вантажі туди, куди не дістатися ні морем, ні залізницею, ні шосейною дорогою. Однак, на відміну від попередників, він буде легшим, підніматиме більше вантажу, економніше витрачатиме паливо і матиме сучасну приладову панель, скажімо, як у військового транспортника Ан-178. А также этот самолет будет соответствовать всем последним требованиям по экологии, по шуму на местности, что, в общем-то, на сегодняшний день требуется практически от всех самолетов, которые поступают в эксплуатацию в различные авиакомпании. Зараз літак знаходиться в цеху кінцевого складання. Незабаром на нього встановлять двигуни, а перший готовий Ан-132 підніметься в небо вже наприкінці цього року. Після випробувань літак запустять у серійне виробництво.